22 січня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону. Також очільником громади була висловлена подяка керівникам комунальних установ, які забезпечують постачання основних послуг населенню за їх якісну і відповідальну роботу. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збою в роботі не було. В даний час ведуться роботи в мікрорайоні Черемушки по вирішенню деяких нюансів, що пов'язані з водовідведенням. Окрім того, ведеться обслуговування робочого транспорту підприємства. Керівник КВЕП «Подільстеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно. Котельні працюють в штатному режимі і проводиться відстеження теплового режиму. Підживлення в мережі йде за планом. Аварійні служби працюють по заявках від споживачів. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного очищення автошляхів та тротуарів Подільська, а також пішохідних зон у парках. Проводиться посипання доріг, здійснено очищення лотків водовідведення. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що під звітними відділами було опрацьовано 10 звернень від населення, а також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Окрім того, була надана інформація щодо рейдів з перевірки дотримання правил благоустрою і санітарного стану. За результатами перевірки було видано 12 приписів. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід ремонтних робіт. Окрім того, на території міського ринку проводились заходи з очищення снігу, і в даний час ведуться роботи із забезпечення посипним матеріалом. Щодо інших сфер життя Подільської громади, також надавалась звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти, доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Він прозвітував про дотримання теплового режиму в освітніх закладах, а також про проведені колегії та дистанційні заходи. Також була надана інформація про участь наших спортсменів в чемпіонаті Одеської області з легкої атлетики, де були отримані призові місця. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту. Проведено рейд-перевірку щодо випадків порушень правил торгівлі. Ведеться робота із залученням інвестицій, а також співпраця з партнерами з Європи щодо надання Подільській громаді гуманітарної допомоги. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський поінформував присутніх про результати участі у виїзній колегії та заходах з організації роботи педіатричного відділення. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла, що сімейними лікарями був проведений виїзний прийом у селах громади. Окрім того, фіксуються випадки захворювання на грип та ковід. За результатами наради, керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.